Коронавірус, коронавірус. Повертайся у Китай. Іди в сраку, прощавай. Так, влада України бореться з коронавірусом. Опустіли парки, опустіли сквери, опустіли парки, лунапарки, все опустіло, нікого ніде немає. Всім дозволили залишатись вдома на самоізоляції. І якщо ви зараз дивитесь на цю передачу вдома на своєму дивані, то куди подітись безпритульним та безпризорним? І у вас до влади, мабуть, як завжди, багато запитань. А в мене традиційно лише одне. Владо, чому ви такі придурки? Жорик Смердовський, спеціально для каналу «Перший нудний». І знов акація світе, і теплий вітер горне віти. Я пригортаюся до світу, цілую літо золоте. Душа спочине від тривог, де без провини жде спокута. Мій край ущемні мої пута, мій біль і щастя, гріх і Бог. Додому їду на добре слово, до щирих друзів обов'язково. Де все так ясно і зрозуміло, де чорне-чорне, а біле-біле. Додому, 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 на добре слово.